Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що і людина дуже цікава, і тема. Прям я скажу, я думаю, що вона, а, дуже цікава, і, б, ну, слово оптимізм, напевно, краще взагалі дуже обережно використовувати в нашій ситуації. Але, ну, скажімо так, дає певні підстави подумати, що, в принципі, це можна сприйняти як добру інформацію. Давайте я так це заверну. От, у нас сьогодні в гостях дуже відомий медійник, аналітик Вадим Денисенко, і людина, яка дуже професійно займається якраз дослідженням, і таких людей в Україні майже немає, які займаються вивченням реальної ситуації в Російській Федерації. Не на рівні бугагашек, не на рівні там пошуку тієї частини інформації, яка нам приємно звучить, а то, що реально там відбувається. І от ми з ним якраз і поговоримо про ці от тенденції. Вітаю вас, пане Вадиме. Вітаю. Отже, давайте, напевно, розпочнемо з виборів. Виборів, напевно, так буде правильно сказати, які відбулись в Рашці, де у нас 80% героїв СВО, які кандидувались, наскільки я розумію, стали депутатами. Відповідно, що це у нас? Нові більшовики? Тобто, нова грязь лізе к власті? Чи що? Коротше, от давайте з виборів розпочнемо. Чи це взагалі важливо? І, бо у нас такі, а, вибори, Рашка, дійсно пофіг чи ні? Ну, з точки зору формальної, звичайно, пофіг. Тому що, в принципі, все було так і залишилось, всі губернатори, які були, так і залишились. Тобто, ну, ніби зовні нічого не помінялося. Якщо говорити глибинніше, то ми побачили кілька насправді важливих тенденцій. Тобто, перша дуже важлива тенденція – це те, що велося достатньо багато дискусій про те, буде в Росії створена однопартійна система, чи не буде створена однопартійна система. Станом на зараз ми можемо чітко сказати про те, що створена квазі-однопартійна система, між іншим, дуже близька до північно-корейської. В Північній Кореї, просто хто не знає, трипартійна система. Але в даному випадку там справді трипартійна система утворилася. По суті, є єдина Росія, яка має там 80% плюс по всіх регіонах. І трошки там отримують КПРФ і трошки ЛДПР. Фактично викинута із системи справедливої Росії, фактично, не фактично, а повністю викинуті навіть якісь там натяки на опозицію, тобто яблука, які там існували ще в попередніх скликаннях, ці нові люди, надіждіни там і так далі. Тобто нічого цього взагалі немає, поле зачищене. І чому це важливо? Тобто я розумію, що при всьому скепсисі до хороших русських, я завжди всім говорив, що вони займали приблизно там 23% російського соціуму. Власне кажучи, задача Кремля зробити так, щоб ці 23% розкололися і 10-13% перетворилися на сумніваючихся. Оце один із елементів, оці вибори стали одним з елементів оцього от перетворення. Чому? Тому що цим людям говориться, у вас перспектив немає. Навіть ті там карликові види представленості, які ви мали в минулі рази, вони закриваються і в перспективі їх ніяких не буде. І це насправді це достатньо поганий дзвіночок для нас, тому що як би там не було, але в перспективі все одно щось буде мінятися. Там 5 років, 10 років буде мінятися. І 23% чи 5% – це дві величезні різниці, хто є в опозиції. І це на фоні того, що Юлія Навальна, по суті, починає говорити в риториці Володимира Путіна або навіть Жириновського, що коли вона сказала минулого тижня про те, що ми знайдемо тих людей, які хочуть розколу Росії, які хочуть розвалити нашу страну на десятки маленьких государств. Тобто, по суті, ну, це окрема історія, це до виборів. Це не брекати нас, всіх нормальних українців, які хочуть розвалу Росії, да? Що шукати-то? Тупає ти свинья, подивись просто, зайди в українські медіа і подивись, от це ми, привіт. Ну, вибачте, так то, просто. Да. Шукати людей, ти довго шукати прийдеться. Ну, насправді вона сказала те ж саме, що говорить Дмитрій Батькович Медведєв. Да, але, казалось би. Да. Але це одна частина. Друга частина, яка не менш важлива, це, власне, кажучи, СВОшники. Оце я хотів сказати. І чому це важливо для нас? Чи їхня поява, чому важливо для нас? Це, з однієї сторони, певне таке посилення ролі Кириєнка взагалі у всій цій історії. Чому? Минулого теж, тому що він управляє всіми виборами. І він насправді управляє оцією СВОшним потоком влади, називаємо це так. Минулого тижня, я забув хто, чи Вашингтон Пост, чи Нью-Йорк Таймс, да, писали велику розлову статтю. Rise of Кириєнка. Rise of Кириєнка, да. І там навіть довели до того, що він ледве що не наступник Путіна. Це, блядь, сиве кобила, ніяким від зараз наступником Путіна не являється. І я думаю, що ця стаття для нього як
холодний душ, він дуже злякався, я впевнений. Тому що в Росії заборонена тема преемника як така, тобто тема наступника табуйована під страхом смертної кари. Але Кириєнко справді достатньо серйозно посилився тим, що він провів ці вибори, він показав свою результативність знову, і він починає вводити в систему влади нові обличчя в вигляді цих СВОшників, які поступово стають диким кошмаром для великої частини російського чиновничого істеблішменту. Чому? Так? Мед для вух, пане Вадиме. Чому це так? Тому що, в принципі, з однієї сторони почалася на середньому рівні, тобто я не говорю про Міноборони, там, якщо цікаво, ми про це окремо можемо поговорити, що відбувається із корупцією Міноборони Російської Федерації, але на середньому рівні, фактично в щоденному режимі, відбувається посадка якогось там заступника мера, якогось там керівника управління, і чиновник середньої руки, який розуміє, що правила гри зараз полягають в тому, що правил немає. Він боїться з однієї сторони посадки, а він не може не красти, тому що система така, що він не може не красти. І з іншої сторони, він розуміє, що в будь-який момент до нього прийде хтось і скаже, а замість тебе завтра буде ранений Вася, який, в принципі, буде... Конвою став ждати. Да. Тільки, ну, умовно, кронштадтські матроси, тільки керовані зверху, а не силою приходять до тебе. Тобто большевички, але такі контрольовані большевички. Контрольовані більшовики Кириєнка. Тобто, власне кажучи... Це звучить... Тобто, оці вибори, от вони насправді відкрили, ну це ще не ящик Пандори, але відкрили ці двері того потоку оцих от контрольованих, ну правильно будемо говорити, більшовиків, матросів Железняков, не про Ярослава Железняку буде сказано, матросів Железняков російських до влади. І це, власне кажучи, починає достатньо серйозно напружувати чиновників Російської Федерації. І паралельно те, що я говорив про партії, коли відкидається як мінімум дві партії, тобто Справедлива Росія і Нові Люди, це і різко звужується поле для ЛДПР і для комуністів. Тобто фактично в усіх регіонах вони звужуються, ну в середньому там ми можемо говорити, що там в 1.5-3 рази, ну залежно від регіону. А це означає, що кормова база для цих людей, які багато-багато років підряд займалися 30. Тим, що вони презентували на умовному Зюганові і умовному Жириновському, в принципі, вони теж входять в зону дискомфорту, і вони розуміють, що війна, продовження війни, це означатиме їхню неминучу, повільну, але все ж таки політичну смерть. Ну, а значить і фінансову смерть. І тобто, з цієї точки зору, справді, відбувається напруга. От, інакше це слово неправильно, не можна говорити про там бунти або щось-небудь інше, але те, що вони напружені, те, що вони переживають, і те, що вони не можуть, ну, а це, в принципі, як би там не було, це освічені люди, які розуміють, що відбувається. І вони розуміють, що продовження війни – це для них продовження повільної смерті. Я, до речі, хотів спитати з приводу СВОшників. Ну, і ми пам'ятаємо, що цю тему для себе теж Путін починав, коли він там в декількох своїх цих просторікуваннях говорив, що треба давати дорогу там, типу, фронтовикам і так далі. А йому це для чого? І, до речі, чи не вбить, ну, я розумію, чому чиновники бачать проблему, і це добре, окей, може там що то будуть шерстіти і думати, окей. Але чи будуть ці фронтовики підтримкою Путіну? Оце хороше питання. Так, да, вони будуть, і це проблема навіть не тільки Путіна. Тобто це наша проблема, але це підтримка не тільки Путіна, а підтримка взагалі путінізму як такого, як би він там не буде трансформовуватись після смерті Путіна. В Росії утворився політичний, власне, його зараз багато хто називає Опричніною, просто не розуміючи, що таке Опричніна. Це не опричники ні в якому разі, це не хунвейбіни, які приходять і б'ють там всіх інших. Утворюється, і да, і це ні в якому разі не новий середній клас, як зараз там починають деякі ліберали говорити про новий середній клас. Середній клас. Да. З'являється великий достатньо прошарок людей, яких можна оцінювати приблизно ну, я оцінюю в 6-8 мільйонів людей. Це люди, які отримують зараз стільки грошей, скільки вони не отримували ніколи, і їхні батьки ніколи не отримували до, і їхні діти ніколи після не будуть отримувати. Тобто, умовно кажучи, це люди, які, для яких зараз оці там умовні там рік, два, три – це абсолютний золотий вік їхнього життя. Це те, про що вони будуть потім внукам розказувати, і розказувати, що, а ти знаєш, як в 2022, 2023, 2024 роках, коли йшла війна, я заробляв там стільки, що я міг сходити в ресторан і не помітити цього.
нічого. Або я міг там купити машину і в принципі, залишалося ще на те, щоб купити колготки жені. І це насправді гроші, які дуже швидко проїдяться. Це люди, які, ну, традиційна історія, що бідна людина, яка потримує великі гроші, продовжує жити як бідна людина. Вона витрачає їх на чорну ікру, на коньяка, на горілку і на умовно там Шкоду Октавія, а не на Жигулі. Але тим не менше утворився от цей прошарок людей. Він буде завжди вдячний Путіну. Завжди. І він буде, в принципі, основою або для наступного режиму, або контрелітою, ну, елітою, неправильно, контрструктурою до наступного режиму, в залежності від того, як там цей режим буде виглядати. Але, тим не менше, це реально, це достатньо великий прошарок населення. Я ще раз повторюсь, це 6-8 мільйонів людей. Сім'ями ми можемо там округлювати десь до 10 мільйонів людей. Це реально дуже багато для 120-130 мільйонної Росії. І вони за продовження війни? Вони головні бенефіціари. Тобто, ну, є там на горі там умовних там 500 сімей, які, звичайно, в шоколаді від війни. І це люди, які, я ще раз повторюсь, вони ніколи в житті не отримували так багато. Але ж вони дохнуть, як мухи. Ну і що? Ні, ну, я розумію, їх сім'ї, так, але вони, ну, як би... Два місяці тому, якщо він помер, значить все. Якщо він виживе, значить він буде розказувати про це як один з кращих, дивніших періодів свого життя, особливо якщо влада його трошечки приобнімає в наступних поколіннях. Тобто давайте згадаємо ветеранів Другої світової війни. Тобто була частина людей, яка реально говорила про те, що, господи, діти, це один з самих кошмарних моментів нашого життя, і ми не хочемо це згадувати. Але була величезна маса, особливо тилових людей, які не пройшли реально війну, а пройшли війну десь сидячи за 50 кілометрів від фронту, і, в принципі, розказували про те, як здорово і як весело було на війні. Просто окей, ну і значить, що це означає? Давайте так, довготривалі наслідки для нас зрозумілі. Тобто, грубо кажучи, Путін старається убезпечитись від будь-яких умовних внутрішніх негараздів, які могли би бути, от тим, що він просуває оцих людей ще й у владу. Так, да, безумовно. І вони для нього є такий собі видимість перезавантаження влади. Тобто це абсолютна видимість, ніякого перезавантаження немає. Ніхто із них не піднімається вище там, ну, умовної капітанської посади в чиновничній ієрархії. Там до майорів одиниці доходять. Але, тим не менше, це є певний соціальний зріз. Він з однієї сторони показує армії, що якщо ти хочеш, в тебе є шанси прорватися і вирватися з армії, потім кудись прорватися. Це утримує, ну, для багатьох людей це відчуття справедливості. І з іншої сторони, це страх для великої кількості чиновників, для великої кількості інших людей. Тому що, ну, по суті, цей чиновник уже матиме можливість говорити про те, що я воював, то должен молчати. Причому він це може сказати як по горизонталі, так він це може сказати будь-якому громадянину, який прийде до нього і скаже, де моя там тепла вода, або чому мене прорвало трубу. Відповідь на це буде дуже проста. Я воював, але ти молчи. І це теж треба розуміти, що це буде так чи інакше застосовуватись. Чи буде це працювати в довготривалій перспективі, особливо з такою великою кількістю людей? Все залежить від якості оцієї от команди Кір'єнка, яка буде з ними працювати далі. Це неймовірно складно. Безумовно, будуть величезні приколи. Але маючи повністю закапсульовану інформаційну систему, систему доставки інформації, в принципі, гасити певні проблемні моменти можна. При певному мовчанні суспільства, при продовженні загачування суспільства ще більшу апатію, в принципі, достатньо довго цей процес можна утримувати. Можливо, дивіться, значить, цим процесом керує Кір'єнка, який, наскільки я пам'ятаю, етнічним євреєм, відповідно. Ну, він має прізвище ізраїліт, і це ні для кого не секрет. Так я до чого тут, дивіться, бойові опричники ізраїліта. Що? Ні, це хорошо. Ну, насправді, я вже там бачу їх там деякі ультраправі двіжухи, там вже цю історію використовують. Це хорошо, звісно, звучить. Прям так по-черносотінськи, знаєте, прям повіяло душком таким. Ну, але зараз головна проблема не євреї, головна
головна проблема – це мусульмани. Тобто, в принципі, тема антисемітизму, вона відійшла на другий план. І зараз… Євреїв не лишилось майже, всі втекли звідси. Ну, як? Я б не сказав, бо так можна подивитися на найближче оточення Путіна із всіми тими Ротенбергами і так далі. Вони себе євреями вважають? Та навіть Ковальчуками, так. Але це вже інше питання. Але антисемітизм, насправді, в Росії, рівень антисемітизму, він, звичайно, понизився. Зараз, в принципі, ключова гаряча точка, вольова точка – це не антисемітизм, це антипосульманство. Я, до речі, от хотів вас питати, там абсолютно очевидно йде широкомасштабна кампанія, підтримана ФСБ всі їх ресурсами, накручування ненависті щодо мігрантів в Середній Азії. Ну, це Центральної Азії, вибачте. Це понятно, Крокус, Шмокус, там всі ці діла, це ясно. Але я от не можу зрозуміти. Ну, тобто, окей, ну, певну частину вони вийшли. Це, ну, там мільйони, от ті ж Москві, їх там 3 чи скільки мільйона, дуже багато. При цьому вони кавказців типу стараються не чіпати, бо що кавказці – це типу лічна гвардія Путіна, ми їх не трогаємо. Да? Я просто не розумію, це просто тому, що треба на когось викидати ненависть? Чи вони реально настільки кончені, не розуміють, що вони ж нікуди не дінуться? І мало того, для них це проблема. Якщо таджики до них перестануть їхати, то чи потім ці таджики підуть в там якийсь ІГІЛ і ще куди, і все одно до них прийдуть рано чи пізно. І ще так прийдуть, що мало не покажуть. Я... Що це таке? От, поясніть, будь ласка. Ну, соціологія показала, що це є проблема всередині Російської Федерації. Дуже довго ж про це ніхто не говорив нічого. Ага. Дуже довго на них особливо не старалася влада не звертати увагу. Але соціологія показала, що мігранти є проблемою і треба щось з цим робити. І тому роблять те, що вміють робити, і те, що показують. Тобто в даному випадку це, знову ж таки, це і здержки того ж самого Кир'єнка, який показує те, що от він може робити або робить. Але паралельно при цьому то треба розуміти, що Кир'єнка, він же ж не в вакуумі знаходиться. Там от минулий тиждень, наприклад, ми маємо дві заяви. Одна заява від міністра внутрішніх справ Колокольцева, друга заява від керівника слідкома Бастрикіна. Бастрикіна, однокурсника Путіна, одногрупника Путіна, керівника групи, староста групи, в якій вчився Путін. Колокольцев говорить про те, що уровень злочинів, які робить мігранти, впав там на ікс процентів. Рівно через добу Бастрикін виходить і говорить, що рівень злочинності від мігрантів зріс на стільки ж процентів. Все понятно. Тобто, в принципі, паралельно з цим йдуть і внутрішні війни всередині. Плюс паралельно, ну, не треба забувати, що там речі, які нібито не пов'язані між собою, але коли стало зрозуміло, що Абті Алаудінов в Курську нічого зробити не може, і що він насправді людина з не дуже високим рівнем IQ, в принципі, вони його продовжують залишати головним спікером по Курську ще деякий час. Так вигідно, а потім вони його приберуть. Правильно. Але це ж опосередкований удар по Кадирову. Я маю на увазі це про те, що навіть вибудовування якоїсь там відносно правильної, стрункої стратегії по всіх цих речах, воно весь час натикається на величезну кількість підводних каменів, пов'язаних із іншими лініями міжвидової боротьби, яка відбувається в Російській Федерації. І плюс, ну реально, ну, немає виходу із цієї ситуації. Якщо в тебе є в Москві там ікс мільйонів таджиків, узбеків і киргизів, хочеш того чи не хочеш, будуть відбуватися великі конфлікти. Будуть. Як це зробити? В принципі, Франція показала, що вона не може з цим боротися. Ну, не навчилися вони боротися. Там ряд інших країн показало, що в таких випадках вони не знають, що робити. Соціалізовувати або інкорпоровувати в російське суспільство цю частину, яка не хоче це робити, вони не можуть. А є цілі квартали в Підмосков'ї, ну, ми ж бачимо по прізвищах дітей в школах, коли фактично там 70% учнів московських і підмосковних шкіл – це першокласників, це діти із прізвищами, відповідно, судячи до цього, із Центральної Азії, із Кавказу. Ну так, да, це прям. Ні, це ще чудово. Мені взагалі подобається ця історія з мусульманами. Те, що вони зараз накручують, просто мені чогось цікаво. Хтось думає, що кавказький, наприклад, кавказець і таджик один одного не зрозуміють, а чи це раптом? Вони у них нормальні стосунки цілком? Ні, вони між собою не перетинаються. Перетинаються. В реальному? Ні. Я маю на увазі, що вони можуть об'єднатися, перетинаються, маю на увазі, в політичному чи якомусь там іншому житті. Вони об'єднуються тільки в одному випадку, коли починається накат на мусульман. А він зараз
піде? Вони стараються, ну зараз влада робить все від себе залежно, щоб це мінімізовувати, але ще раз кажу, це неможливо зробити, тому що рано чи пізно це все одно вибухає. Плюс, ну, там, класичний приклад, це будівництво мечеті імені Ахмата Кадирова. Тобто, в принципі, раз на там кілька місяців виникає глобальний конфлікт між слов'янами і мусульманами з цього приводу, і починаються певні історії. Зараз все, що робить на сьогоднішній момент ФСБ і МВД місцеве, вони жорстко працюють з усіма лідерами національних общин на всіх рівнях, де, в принципі, просто, ну, під страхом просто закінчення плідної співпраці між відповідним ментом і відповідним ФСБшником і відповідним кримінальним авторитетом, в принципі, говориться, якщо ти не забезпечиш порядок в своїй уммі, в принципі, в тебе буде велика проблема із подальшою нашою співпрацею. І станом на зараз, в такому жорсткому форматі, вони, їм вдається після Крокуса дещо утримувати ситуацію. Але це питання часу. Це все одно вистріли там через місяць, два, три. Та ви подивіться, що було нещодавно в колонії з ігіловцями. Це безумовно. Ну, колонії – це взагалі окрема історія. Але ви навіть цивільному, нібито мирному житті, воно все одно вистрілить. Це питання тільки часу. Щиро бажаю успіху обом сторонам. В цьому, так сказати, тут між іншим, ми повинні теж звернути увагу, тому що у нас дуже багато є історій, коли там наші певні телеграм-канали і так далі радіють, коли там новини по типу того, що русські побіли там таджика. Ну, неважно, якогось там. Радіють? Да. Це і, наші, да. Бо що таке наші телеграм-канали, кажіть, будь ласка. І, це... Є воно з українські, ну, певні наші ці. І це, в принципі, повне нерозуміння процесів. Тому що, коли русський б'є таджика, це слава власті, це черносотенство. Як тільки відбувається навпаки, отут, в принципі, всі слов'яни починають вити і починають розказувати, що... І от тоді починає розхитуватися основа російської держави. Оце, насправді, дуже важливий аспект, на який треба обов'язково звертати нам увагу. Просто з приводу наших телеграм-каналів, я просто хотів би вам зацитувати свіжий пост з телеграм-канала «Вертикаль», який дуже сильно анонімний, але всі прекрасно знають, в відкритих джерелах, що його напряму пов'язують з Арією Зарівною, який у нас старший медійний радник Офісу Президента. Я просто, ви заціните слог. Значить, людина сьогодні пише, о 13.13 пост, щоб потім вона, звісно, потре, але я просто хочу, щоб ви послухали. Це, ну, стосується наступної теми, це типу анонс до нашої наступної теми. На Курському направлінні все більше унічтажається рашистських штурмовиків. Крапка. Наступна фраза. Много груп уже потеряли путінські рашисти. Крапка. Все. От, тому, коли я чую слово телеграм і канали українські, вибачте, я просто скажу тільки одне. Я дуже дякую, до речі, керівнику ГУР Буданову і ще багатьом, хто черговий розказали. Це загроза національній безпеці. Поки не буде ніяких телеграм-каналів, буде написано «Вася Пупочкін». Тобто це не якийсь анонімний телеграм, це от пише Вася Пупочкін, який відповідає за свій гнилий базар. От тоді, мені здається, ми дуже сильно побачимо, куди піде телеграм і хто його буде читати. Може, я помиляюсь, звісно. Ну, ви зацінили слог, пане Вадиме? Ну. Це просто відчувається інтелектуальний напор просто, я знаю, стремительний домкрат інтелекта, який падає просто, вибачте. Я просто до того, що ми в другій половині програми поговоримо про те, як курський наступ впливав на так сказати, суспільні настрої в Росії, а це просто я, вибачте, я не міг, ви згадали, я просто захотів поділитися з людьми цим просто протуберанцем інтелекта, який видають люди з Офісу Президента. І у нас, нагадаю, в гостях Вадим Денисенко, відомий український медійник, аналітик, і ми вам обіцяли, що раз поговоримо про щось позитивне, бо, чесно кажучи, те, про що ми говорили в першій половині, я б не сказав, що це суперпозитивна історія. Цементування влади тими уродами, які відчули смак грошей і крові на цій війні. Але, ви хочете пісенник «Єсть у мене», як співала одна мразота, яка зараз теж вже сидить в Госдумі, це я про Шнурова. Власне, курська операція, вже вона почалася, скільки вже більше місяця пройшло, вже очевидно, що сталася певна стабілізація фронту там, ну, деякі непогані рухи там є, але менше з тим, це зараз не суть важливо. Значить, можна робити певні висновки. Пане Вадиме, із того, знаючи, що ви продовжуєте проводити дослідження громадської думки, не будемо казати, як в Росії, то що? Як росіяни це все сприймають? Ну, в принципі, тут, мабуть, треба з двох частин дати відповідь на це питання.
Якщо говорити безпосередньо, сама Курська операція, вона викликала мінімальний, я ще раз повторюю на слові, мінімальний сплеск об'єднання навколо влади. Вона призвела справді до мінімального збільшення кількості тих, кого вони називають добровольцями, які пішли на війну, готові йти на війну. Але я все ж таки схиляюсь до точки зору, що навіть цей сплеск, невеличкий сплеск, який був помічений тоді, був пов'язаний не стільки з Курською операцією, скільки, як завжди, з грішми. Чому? Тому що саме в той момент почалась дуже активна розмова про те, що з жовтня-листопада буде мобілізація. І ті люди, які йшли за 2 мільйони рублів, вони злякалися, що якщо вони іще трошки вичекають, то, в принципі, далі їх заберуть просто по мобілізації без грошей. І тому відбувся невеличкий сплеск не патріотів, а, власне кажучи, патріотів денежних знаків, як писав Ільф Петров. Це перша частина. Якщо говорити безпосередньо про соціологію, у нас якраз соціологія відбувалася в гарячій фазі Курської операції. Тобто ми проводили соціологію в Росії в гарячій фазі Курської операції. Висновки від соціології можна зробити три. Перше, два хороших для нас, один поганий для нас. Якщо говорити про хороших для нас, тобто перше, кількість людей, попередня соціологія відбувалася у нас в травні місяці. За 3 місяці кількість людей, які готові до переговорного процесу по Україні, збільшилась на 12%. Це реально, це величезний скачок. Тобто, це реально, це величезний скачок для Росії. І, а невідомо серед кого? Я зараз це поясню. Тобто, це насправді, чим можна пояснити цей скачок? Зараз я поясню, хто це був. Очевидно, все ж таки, тут ми маємо говорити про збільшення рівня втоми в суспільстві. І очевидно, все ж таки, ми повинні говорити про те, що зараз російське суспільство проходить одну з найнижчих точок, чи найвищих точок, як то хочеться говорити, рівня апатії в суспільстві. Тобто вони прийшли в березень 24-го року, на, до нас? Ну, в 22-го. 22-го? Ні, в наш березень 24-го. Ага. Да. Вони, власне кажучи, ну, у них завжди лаг десь плюс-мінус 6 місяців. Як ви завжди кажете, півроку. Да, півроку десь лаг, да. Вони переживають цю апатію, і з апатії, тут треба теж розуміти, є два виходи, насправді, як говорить соціальна психологія, в апатії суспільства. Є або поглиблення апатії, або, навпаки, якісь певні спроби якихось соціальних флуктуацій. Чесно кажучи, я не уявляю собі соціальної флуктуації зараз, тому, очевидно, все ж таки цей рівень буде іще більш поглиблюватися, а це значить, що люди будуть ще більш капсулюватися, і вони будуть ще більш максимально дистанціюватися від держави. Тобто, до чого це призведе, поки що сказати тяжко, але просто це констатація факту. Тепер відносно другого позитивного моменту, хто ці люди? Тобто, вперше, ми можемо чітко сказати, що несподівано різкий скачок в антимілітарних, називаємо це так, настроях дало покоління 35-45. Ну, ми достатньо дрібно ділимо їх з 18-25, 25-35, 35-45, 45-55 і далі вже плюс. Власне кажучи, от покоління 35-45, вперше ми побачили, що воно починає... в Росії є один розкол, просто щоб ми розуміли. Один глобальний розкол – це до 35 років, це одна частина, це взагалі, це два їзди в Росії, і після 35 років. Вперше оце от наближення до молоді покоління 35-45 ми побачили рік тому. Але виборча кампанія в Росії змінила цю ситуацію, вони змогли застабілізувати, і це покоління 35-45 повірило виборчій кампанії. Виборча кампанія була виключно про мир і про те, що скоро закінчиться війна. І вони, в принципі, показували результати достатньо близькі до покоління старшого, там, тих, кому вже ближче до пенсії. Зараз ми бачимо різкий відкат. Оці 12% основну частину, із них не всі, звичайно, але основну частину дали саме покоління 35-45. Якщо наступна соціологія покаже нам теж саму, ту ж саму тенденцію, ми можемо чітко сказати про те, що насправді це реально величезна, ну, просто фундаментальна зміна в системі російського суспільства.
І третя негативна вже, на жаль, новина для нас – це за 2.5 роки війни, починаючи з початку війни, кількість ура-патріотів, ну, цих пришиблених русських, збільшилась приблизно на 10%. Якщо раніше їх було десь в районі 20-22%, зараз ми їх бачимо, фіксуємо десь в районі 30-32%. Причому це люди, які говорять про те, що ці 32%, ну, найкраще вони вичленяються, ну, по одному з питань, їх по багатьох питань доперевіряємо, але по питанню переговорів, це люди, які говорять про те, що переговори треба вести тільки тоді, коли буде захоплений Київ, або взагалі не вести переговори з Україною як державою, тому що єдна історія. От оце от приблизно 32%. В принципі, це реально дуже серйозне, це от прошарок суспільства. А хто вони? Є розуміння, хто це? Переважно це старше покоління, але вони так чи інакше вони представлені в усіх поколіннях. І більше чоловіки, тобто жінки більш миролюбні. Тобто за час війни жінки на початках були більш агресивними, зараз вони стають все менш агресивними і все більше вони схиляються до певного примирення. От дуже важливе питання, пане Вадиме, враховуючи, що особливо в регіонах Росія це така собі старушича страна, давайте прямо скажемо, по великому рахунку, усереднений раніше, в усякому разі так було, усередний образ путінського виборця – це якраз жінка 55, скоріше це або без чоловіка, або чоловіком таким, що вже якби... Ядро, не виборця, да. Ядро виборців. Да. І вони були вкрай агресивні, і от це вони підтримували всю цю лабуду, там якісь обмеження, що називається, сама по молодості лядавала, ну зараз треба, значить, їх там під цугундер і так далі. От вони що думають, скажіть, будь ласка? Вони якраз залишились такими. Тобто вони... нічого... А я про війну я маю на увазі. Ну, в принципі, тут не можна говорити про якусь там середню температуру по палаті. Ми можемо сказати, що от 33% от це за війну до останнього русского. В той же час там 70% приблизно, ну, навіть так, в принципі, за переговори 72%, проти переговорів 28%. Але в той же час, там, на уточнюючі питання, от ми виділяємо ці 32-33%, які проти будь-яких переговорів. Ну, хоч 30% десь усередину. Третина населення, да. Це, але переважно це покоління от, ну, умовних там 45-50. Ні, особливо це чітко помітно в самому старшому поколінні. Тобто, ну, чим... тому що вони п***ли своє життя, і може пофіг, то давайте п***ємо. Ну, це, в принципі, навіть там кампанії по типу того, що бабушка не убивай мене, вони не працюють. Тобто, вони, насправді, от, телевізор, ну, чим більше показ телевізору, ну, чим більше вони дивляться телевізор, тим менш вони адекватні. Дуже цікаво. Ну, але все-таки, значить, збільшується. Тобто, можна сказати, що росіяни зараз потихеньку починають відчувати війну? Ну, не просто відчувати. Тобто, вперше ми зафіксували там 40% зараз говорить про те, що кількість вбитих більше 200 тисяч. Не, більше 100 тисяч. В травні місяці таких було 28. Це, знову ж таки, ті ж самі 12%. Плюс, там, ну, ми можемо чітко там говорити про те, що приблизно 50% населення вже розуміє про те, що скільки людей гине, скільки людей помирає і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, ще 3 місяці тому цього не було. Тобто, можемо говорити про те, що реально, фактично, половина населення вже не боїться навіть для соціології говорити про те, що вони розуміють все, що відбувається. Тобто, це реально... Це дуже добре. Це реально, в принципі, ми можемо говорити, що от за це літо, за літо 24 року, відбулося скачкоподібне. Там скільки загиблих, скільки у Росії зараз, це ж по факту більше, ніж на початку вторгнення. От просто люди не всі розуміють, що це от великі там, ну, для Донбасу, я б скажімо так, великі, хоча з точки зору військового руху, це ніщо взагалі. Оці рухи, які мають росіяни, вони такою ціною. Я, і чесно, я от на це дивлюся, я просто, я, мене іноді просто думаю, тобто вони реально вирішили повторити Другу світову війну, да? От те, що вони зараз роблять. Вони не вміють інакше, тобто вони не мислять іншими категоріями. Тому, ну, я ж говорив про те, що ми колись на початках війни, ми досліджували це питання, і ми не могли зрозуміти їхні логіки, поки нарешті не знайшли формулу. Тобто, надо здохнути. Ні, навіть не надо здохнути. Тобто, про фаталізм, мазохізм це можна говорити багато, але у них зовсім інше ставлення до армії серед цивільних і взагалі серед в суспільстві. Тобто, якщо ти попав в армію, ти просто не повезло. Твоя задача не попасти в армію. Якщо попав уже, значить далі включається мазохізм і фаталізм. Ну, значить, в принципі, повезет, не повезет. Але
ти є відрізаною частиною від суспільства. Армія не є частиною суспільства. Це окрема частина, яка живе своїм паралельним життям. Тобто, якщо уб'ють його, значить, ми посочувствуємо, можемо випити 50 грам на його могилі. Але не більше того. Оце, насправді, зовсім інше ставлення до армії, ніж це нам навіть собі уявляється. Тому нам і настільки тяжко все це робити. Це мені дуже нагадує, як християни приходили християнізовувати Китай, і вони не мали термінів для того, щоб пояснити, що таке там первородний гріх або що-небудь інше. От зараз у нас та сама історія. Нам дуже тяжко словами пояснити, чому у них таке ставлення до своєї армії і до своїх військових. Тобто, крім антуражного вигляді там таблічок, парт іменних або що-небудь, є от оце от глибинне про те, що не повезло. Щодо Русні і їх настроїв. Мені от насправді, от знаєте, що віже це цікаво. От ви от повертаючи до цієї тези про 6-8 мільйонів людей, яким от вигідно ввести двіж, який відбувається, і так далі. Тут же ж яке питання. Хорошо, от, наприклад, людина, а якщо людина повернулася калікою звідти, і таких дуже багато, і так далі, все одно він буде це підтримувати, йому все. Тобто не буде всієї цієї історії про безногих колег в на тротуарі, які поють про там як пацана правили і продав, значить, проклятий там. Поки що. Все, що ми бачимо, це максимальне зачищення подібного поля. Тобто, фактично, був період, коли навіть фотографії ампутантів було майже неможливо знайти в російському сегменті інтернету. Тобто, іде цілеспрямована робота, я так розумію, що це поставлена задача на найвищому рівні, не допускати ніяких речей, які б могли ставати от таким от тригерними взагалі для всієї країни. Тому з цієї точки зору росіяни працюють максимально для того, щоб нічого подібного не було. Ну і плюс вони так чи інакше, ця війна у них про війну, про гроші. І так чи інакше вони продовжують достатньо серйозні виплати цим людям, які були поранені, які отримали ампутацію. І тому поки що, і ще певний період часу, у цих людей є гроші. От питання буде тоді, коли ці гроші закінчаться. Вони рано чи пізно закінчаться. Це питання насправді того, як інтенсивно ця людина проїдатиметься. Достатньо, недостатньо, для більшості з них просто неймовірні, просто космічні гроші. Як там Трамп сказав, тільки я прийду до влади, якщо Путін не погодиться на перемовини, я пущу нафту до $40 і йому взагалі кранти. Да? Тут він правий. Тобто це, в принципі, насправді те, що треба було б зробити, і тоді питання цієї війни було б закінчено протягом одного року. Ага, а Саудівську Аравію забули спитати з Катаром, да? Ні, вони прям сильно хочуть, да? Знову повторення 80-х років. Ні, питання в тому, що я думаю, що він говорить не про $40, це умовність, тому що він вистрілив собі в ногу. Його один з головних спонсорів. Це саме автовки. Бізнес, да. Я думаю, що він просто вирішить питання з так званим тіньовим флотом. Тому що реально немає тіньового флоту, це теж треба розуміти. Є абсолютно це відомо. Ленко постійно каже. Якраз от його хотів згадати, що є абсолютно відомий флот з відомими назвами, з відомими назвами кораблів, компаній і так далі. І просто закриття тіньового флоту, так званого тіньового флоту, протягом 3 місяців, я думаю, що можна це питання вирішити. І далі, в принципі, це колапс російської економіки. Тобто, як тільки долар, нафта по $40, 40-45, в принципі, їм кидають. Собівартість нафти $27-28 зараз. Тобто, це собівартість видобутку. Я не говорю про якісь інші речі, транспортування там і так далі. В принципі, це кінець їхнім всім можливостям. Можна, звичайно, що деякий час продавати пшеницю в Іран, але, знову ж таки, тут, повертаючись до пшениці в Іран, питання санкцій. Це... Тобто, вся проблема в чому? Проблема в тому, що Росія, єдине, по чому вона має забезпечення по сівоматеріалах, це по пшениці. По всіх інших сільськогосподарських продукцій, там ячмінь, неважно, все, у них немає взагалі сівоматеріалу. Тобто вони повинні закуповувати. В принципі, якби в 2023 році їм не дали б цього матеріалу, я вам гарантую, що станом на зараз була б зовсім інша ситуація в економіці Російської Федерації, не кажучи вже про м'ясну продукцію, молочну продукцію всередині Росії і насиченість полиць багатьма іншими речами. Чому Захід хоче врятувати Росію? Це, напевно, для мене найбільше питання. Щоб що? Я розумію, там всі ті розрахунки, американці, я можу сказати, треба помиритися,
боротися. Ну, не хочуть вони миритися, і Путін боритися не буде. Це очевидно вже. Це ясно, що війна – це до кінця для нього. Це спосіб його вижити для нього. Я не думаю, що вони настільки тупі, що вони цього не розуміють. Чому вони хочуть рятувати Росію? Щоб Китай її повністю не захопив? Чи що? Я не можу зрозуміти. У мене немає відповіді на це питання, крім страху. Тобто, реально, це якийсь страх і ще з часів холодної війни. Тобто, вони ходили в дитинстві в школу, де їх вчили бігати в укриття, коли буде ядерний удар, і да. Це досі давляє над прийняттям рішень. Я, ну, іншої відповіди у мене немає. Тому що... Саліван молодший, до речі. Ну, вже не бігав, по ідеї. Ну, він міг чути ці історії, він міг знати. Ну, Ілон Маск теж страшно боїться ядерного удару. Хоча, насправді, ніякого ядерного удару б не було, бо все було б трошки інакше. Але чому вони цього не роблять, у мене відповіді немає. Точно так же відповіді немає. Ну, добре, боїтесь ви це вже робити. Вам що, тяжко виділити там 30 мільйонів доларів на інформаційну війну, щоб США почало війну інформаційну проти Російської Федерації? Вони не включились навіть в інформаційну війну. Кожен день ми чуємо інформацію, ну раз там на тиждень, про те, як російські боти щось там зробили. Тут в останнє, ну ця історія з Russia Today про 10 мільйонів доларів. Але інформаційну війну США не включається. Тобто, в принципі, це якийсь просто ну, інерційний страх. Іншої відповіді у мене тут просто нема. Бо так, да, я чесно дивлюсь на все це, і я просто не можу зрозуміти. От, хоча все одно, чого не бається, що типу Путін натисне кнопку? Зачем? Він же хоче жити. Вони це, у них вже перевелися психологи, у них перевелися психіатри, які можуть дати психологічну картину цієї істоти. Він боїться вмерти. Він боїться вмерти. Так не ведуть себе люди, які не бояться вмерти. Вибачте, будь ласка, це Гітлер. Ну, я не знаю, там боявся, не боявся, але ну, коли треба, то не побоявся не вмерти. Це я не захищаю Гітлера, я просто кажу, це реальність, він такий був. А цей то боїться, це ж реально нічтожество. Ну це нічтожество. Чому вони його так бояться? Я просто відмовляю. Це просто якась деградація чи що. От тут всі ті речі, які ви говорите, вони ж знають це, прекрасно знають. Ну, я думаю, що вони знають набагато краще, ніж я. Тобто, якщо я це знаю, то дивно було б, щоб вони не знали цього всього. Вони ж розвідка там. Я думаю, у них там завербована половина, блін, ублюдків, які возле Путіна. Ні, ну те, що ми бачили перед війною, коли вони давали нам повні розклади, все, що було прийнято рішення, які рішення, це означає про те, що у них повний доступ до всієї інформації з найближчого оточення. Ну, Путіна. Може, зараз трошки почистили, звісно, вже. Ну, я впевнений, що у них зараз є дуже хороший рівень інформації з найближчого оточення. І вони ж продовжують спілкуватися, я впевнений. Так, так, безумовно, безумовно. Все, що ми зараз бачимо, це продовження човникової дипломатії, ніхто не відміняв. То я просто тоді не розумію, що відбувається до кінця. Тобто, ну, зачем американцям тоді продовжувати цей конфлікт? Що? Воно їм треба? Ну, в принципі, в мене є одна тільки відповідь, яку я пробую собі знайти. Знову ж таки, я не знаю, наскільки вона... Ну, ми пробуємо знаходити логічні ж відповіді. Тобто, це відповідь дав план, мирний план... Не Foreign Affairs, мирний план цього... Господи, не Бернса, а... Добре, згадаю, зараз скажу. Ну, одного з помічників, одного з найближних людей до Трампа. Це через цей інститут, Боже, Heritage Foundation. Ні. Після цього був іще один мирний план. Але, по суті, це мирний план про... Помпео, що ли? Так, про продовження війни. Про продовження війни, так, забувся. По суті, він говорить про наступне. Він говорить про те, що... Ну, а перед цим була стаття в The Economist, де говорилось про те, що іще рік такої війни, і Росія остаточно втратить всі свої запаси танків БМП і літаків радянського зразка. І тоді вони не зматимуть уже навіть теоретичної можливості в найближчі 5-7 років, як мінімум, вести наступальні дії проти країн НАТО. Це не зможуть, я думаю, вже. Ну, це інше питання, але от оце єдина відповідь на це питання. От іншого я, чесно кажучи, не бачу. Ну, це, звісно, максимально подлінка нашому житті. Ми це все робить, ну з іншого боку, ми самі винні в цьому. Я ж кажу, це все, мені здається, можна було би розбити тільки тим, якщо б ми стали своїми для них. Звичайно. А чи стали ми своїми? Ну, це велике питання, тому що наша дорога влада зробила все від себе можливе, щоб цього не сталося. І ще й до певного моменту 2 роки блокувала б встановлення якихось нормальних горизонтальних зв'язків між нами і американцями. Це просто це злочин, і про який я не втомлюсь говорити. І це злочин з боку Зеленського, Єрмака, всієї тієї Шобли, яка 2 роки блокувала поїздки військ. Релігійних лідерів, до кого завгодно. От я кожного разу, коли це чую, ці наші розмови, я кажу, а тепер просто спам'ятайте, уроди, який ефект мала зустріч Павла Унгуряна і ще кількох наших релігійних лідерів, наших протестантських общин з Майком Джонсоном. Перед тим, як він поставив на голосування, хоча всі казали, що він уже цього ніколи не зробить, і що це Трамп, а це не тільки Трамп, це було ще рішення самого Джонсона, тому що він поспілкувався зі своїми єдиновірцями. Хто заважав це зробити раніше? Хто? Скажіть мені, будь ласка, хто?
ну, вибачте, за емоції, але просто я коли це згадую і оце чую, я просто розумію, що ну от як можна було не використати цей порив 22-го року, спустити його в унітаз власних нарцистичних якихось просто. А тепер нам треба знову бігати і щось доводити, да? Ще й нова влада прийде. І що, і як доводити? Це не ж хороше питання. Знову ж таки, там, я можу тільки сказати те, в чому я там трошки розбираюся. Mm-hmm. Тобто я розумію, що ви в Вашингтоні, а Вашингтон – це місто, в якому все працює на особистих історіях. Конечно. Все працює на особистих історіях. Це не Китай, де зовсім по-іншому все працює. Не мати свого аналітичного центру, який курується державою, це є абсолютно неправильно і нерозумно. Yeah. Тобто треба створити свій Atlantic Council умовний, ну, yeah. Atlantic Council X, витратити на нього, страшно сказати, $1-2 мільйони на рік. І, в принципі, побудувати навколо нього певну мережу. Паралельно з тим треба зробити і ще кілька подібних проєктів, які, в принципі, і це поки в тебе немає цієї мережі, доти виникають багато питань. Тобто, чому Казахстан може собі це дозволити? Чому там ряд інших країн, які, м'яко кажучи, тяжко назвати демократичними, прекрасно працюють в цьому напрямку? Тому що, в принципі, ну так воно працює. Це треба просто знати ці механізми і розуміти їх. І все. І а далі йдуть індивідуальні історії з кожним можливим конгресменом. Ну, але ж це трошки одна історія. Це робота на державу, а не на особисті якісь забаганки, аплодисменти і крики «Ура!». Ну, це ж не цікаво, правда? Цікавіше отакі от пости писати, які я щойно прочитав. Я ще раз нагадую, це телеграм-канал, це вже давно не секрет, який веде людина, одна з головних прийняття рішень, комунікаційних рішень, в тому числі в Офісі Президента. Підкреслю, їх там зовсім небагато. І підбору людей. І оце... Ну, просто це рівень мислення. Я вже мовчу про рівень володіння російською мовою. А ще питання, а чому ж ви російською мовою ведете свої телеграм-помийки? Ви ж, типу, в Україні живете? Типу, українська влада? Сорі. Це так. Я просто не втомлююсь про це говорити. Розумієте, чому? Тому що те, про що ми з вами говоримо, от куди ми знову приходимо всі наші розмови? Так, да, Росія, понятно, Росія. Але ми те, що робимо? Що ми робимо? Вадим Денисенко, відомий український медійник. До речі, як ви зараз правильно? Просто медійник, аналітик, представляєте? Політолог. Ну, чому вам подобається це слово політолог, пане Вадиме? Ви згадайте, хто себе політологом представляє. Ні, ну, з цієї точки зору ми так далеко зайдемо. Так, я згоден. Може, давайте політичний аналітик тоді вже. Хоча так теж. Скільки людей так себе називає, да. Так, в общем, окей, дякую вам дуже за розмову. Ну, от такі тенденції зараз в російському суспільстві. Сподіваюсь, що там ми з цього такий, да і поїмемо. До зустрічі.